Що стосується судової реформи, на цьому тижні антикорупційний суд, законопроект. Ми підтримуємо судову реформу, але ми казали і кажемо, та так звана судова реформа, яку проводить президент України Порошенко, це імітація і профанація. Для того, щоб підпорядкувати собі судову систему і контролювати її. Ми хочемо, щоб в Україні кожен... 30 секунд. Яскравий приклад цієї так званої судової реформи – новий заступник голови Верховного суду Богдан Львов. Подивіться на цього корупціонера, там немає де проби ставити. От вам і вся судова реформа. Найсправжніша судова реформа – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів, обрання нових на прозорих конкурсах. І антикорупційні суди в Україні повинні бути всі – від районного до Верховного. А не один спеціальний для себе робити, щоб потім вирішувати проблеми і носити туди бабки. І ми... Дякую вам.